В умовах війни технології відіграють важливу роль у забезпеченні безпеки та ефективності військових операцій. Олег Таїбов – волонтер зі Сміли. Самотужки збирає дрони та передає їх Збройним силам України. В першу чергу взагалі я почав працювати з дронами як волонтер і саме збирати донати. І зараз от з тих 130 штук більше 40 дронів, вже на 42 дрони зібрано. Саме з донатів. Ідея з'явилася майже рік назад, мабуть, в серпні 23-го року, коли це ще не було таким мейнстрімом, і коли ще не всі займалися там і не всі говорили про дрони. Але ця тема набирала обертів, тому що всі розуміли, що снарядів не вистачає, нема чим боротися, тому тут. Після аналізу якогось там потреб армії, в мене з'явилася ідея, яким чином я можу допомагати. Тому що в минулому я займався там пайкою, робив костюми, LED-костюми, тому, в принципі, в мене був навик паяти. Ну, відповідно, цей навик я вирішив використовувати для збірки дронів. Олег почав займатися збиранням дронів як хобі, але з початком війни це захоплення набуло нового значення. У всьому світі дрони – це технологія для хобі, і доки цей дрон не оснащений боєкомплектом, це просто іграшка. Ну, в усьому світі це так, в наших реаліях це працює по-іншому. Є, звичайно, певні вимоги до відеопередавача, оскільки зараз йде боротьба між дронами і РЕБами, радіоелектронною боротьбою, і ці дрони постійно падають, бо їх глушать і так далі, тому є потреба в більш якісних комплектуючих в плані відеопередачі, в плані радіозв'язку, тому в плані різних частот, скажімо так, тому що потрібно на фронті постійно змінювати частоти для того, щоб ці дрони долітали до кінцевої цілі, скажімо так. Олег співпрацює з іншими волонтерами та організаціями, що допомагають з постачаннями, логістикою, а також напряму з військовими бригадами. На волонтерських засадах ми просто відправляємо, на відміну від там Міноборони чи великих організацій, ми просто відправляємо дрон, який можна використовувати відразу за призначенням. Тому певних таких умов немає. В мене батько служив в АТО і, відповідно, має велику кількість знайомих, які досі служать. І тому, в принципі, знайти тих, кому потрібен дрон, це взагалі не проблема, тому що зараз дрони потрібні всім. І тому зробили дрон, два, і відправили відразу, щоб вони не лежали і не чекали кращого часу, бо вони зараз потрібні там. Збирати дрони-самотужки – це не просто робота, а справжнє мистецтво. На щастя, зізнається Олег, з комплектуючими до дронів зараз проблем не виникає. Оце саме такий маленький дрон, 7-дюймовий. Його вартість приблизно десь 11-12 тисяч гривень без акумулятора. Плюс акумулятор там 3 тисячі гривень, я те, що я купляю. А де ви комплектуючі берете? Комплектуючі в різних магазинах, в різних є такі дрон-базари вже зараз в Україні, їх в телеграм-каналах їх досить багато. В принципі, на даний момент придбати там комплект 2 там до, мабуть, 5 це взагалі не проблема, тому що ці комплектуючі вже їх досить багато завезено в Україну і їх продають досить багато людей. Якісь більші масштаби. Ну, я не працюю в таких масштабах, тому, в принципі, таких проблем, задач немає. На даний момент зібрано 130 дронів і вже, в принципі, є задатки ще на плюс 4, тому ця цифра постійно зараз зросте. Дрони, зібрані Олегом, використовуються в основному для доставки вантажів, так звані дрони-камікадзе. Як ви адаптуєте свої дрони для різних бойових завдань? Ну, дивіться, я починав з 7-дюймових дронів і, в принципі, робив тільки їх довгий час. Там декілька місяців після цього почав розширяти свій асортимент. Я почав робити 8-дюймові, 10-дюймові дрони, оскільки від розміру дрону залежить те, наскільки багато він може донести вибуховості до окупанта. Тому, якщо, наприклад, маленький дрон може нести там до 1,5 кілограми,
снаряду, то 10-дюймовий може вже нести там до 3,5 кілограм. І це значно більше, і відповідно значно краще можна нищити ворога. Далі, ну, є певні елементи, якими можна ще удосконалювати, але зазвичай це роблять вже військові безпосередньо на лінії. Важливою частиною роботи є зворотній зв'язок від військових. Олег підтримує постійний контакт з представниками ЗСУ, отримуючи відгуки про ефективність дронів та їхні потреби. А ефективність використання ваших дронів ви відстежуєте? Досить складно відстежувати. Я прошу зазвичай хлопців, кому відправляю, там, надіслати якесь там відео, фото. Да, ну, фідбек відео, якийсь. Да, по-перше, фідбек отримати щодо своєї роботи, оскільки це дозволяє, наприклад, модифікувати якісь речі і покращувати їх. Відеофіксацію, наприклад, влучань, в мене є такі відеофіксації. От, я виставляю їх в соцмережі, я думаю, що це, ну, можна подивитися, оскільки там через певний період часу можна це виставляти. Не дуже наполягаю на тому, щоб хлопці надсилали цю інформацію, оскільки дронів зазвичай використовується там за день 20-30, і тому вгадати, який саме дрон, помітити, що цей дрон там чийсь, і він там відправився, треба обов'язково записати. Ну, це додає багато роботи хлопцям, яких і так потрібно берегти, тому додавати їм роботу я не хочу особисто. Матеріалізований фідбек, який можна повісити дійсно в майстерні, і заходячи в майстерню, постійно бачити, заради чого ти працюєш, заради кого ти працюєш і кому ти допомагаєш. Навіть рідні Олега допомагають синові у його діяльності і також залучені до збірки пташок. У мене патріотична родина, яка постійно підтримує військових, і тому такий процес затягнув усіх. Ну, в принципі, основну роботу роблю я. Мій батько вже втягнувся, він допомагає також активно в збірці дронів, скажімо так, першу частину збірки рами, збірки моторів. Цей процес він робить вже самостійно і підготовлює дрон до пайки і до подальшого там програмування і тестування. Першим пунктом він каже: батько, там уже є комплектуючі, треба зібрати. І так іде народження дрону. Народження починається від того, що відкриваємо цей пакет, і йде збірка самої рами. Потім до рами прикручуємо моторчики, то і закінчується моя частина роботи, закінчується. І скільки часу у вас займає зібрати раму? Ну, коли є гарний настрій і гарні новини, ви послухаєте, то півгодини, там максимум до 40-45 хвилин. Олег закликає всіх небайдужих долучатися до волонтерської діяльності та підтримувати українських військових. Зараз якийсь збір ведеться активно? Збір був відкритий, от перший збір, я пам'ятаю, я відкрив 20 листопада 2023 року. З того моменту я банку там картки не закривав. Тобто збір ведеться постійно, і як тільки набирається потрібна сума для дрону, я її знімаю, замовляю комплектуючі і відповідно вже роблю дрон і відправляю. Тому в мене нема такого ліміту, що, наприклад, ми збираємо на 10 дронів, все закрили, дякую всім. Це постійний процес, і я думаю, що він буде тривати до перемоги.